До Києва завітали найкращі педагоги з Кореї, аби поділитися своїм досвідом з українськими колегами-освітянами. Продовж 3 днів вони проводитимуть семінари та майстер-класи, на яких українські вчителі примірюють роль учнів. У Кореї професія педагога вважається однією з найпрестижніших та високооплачуваних. А от як їм вдалося досягти такого престижу, корейські освітяни приїхали розповісти своїм українським колегам. Я сьогодні приготувала інформацію про те, що мистецтво – це не тільки малювання картин, а й покажу, як мистецтво існує у всьому світі. Тому приготувала спеціальну презентацію, де картини будуть намальовані корейськими учнями. Візит корейців до Києва ініціювали представники освітнього центру Кореї в Україні. А вже працівники нашого освітнього міністерства таку ідею підтримали і тепер планують зробити їх регулярними. Для нас є дуже корисним такий обмін, тому що безпосередньо одна справа, коли ти дивишся в інтернеті чи ти дивишся по телебаченню, як працює освітня система в іншій країні, а інша справа, коли ти бачиш живих людей, коли живі люди приносять свій досвід, розповідають про свої помилки, про свої надбання, про свої перемоги. Ми дуже раді, тому що ми сьогодні приймаємо 12 найкращих вчителів Кореї, які є у себе переможцями конкурсу в різних номінаціях, в різних предметах. Ми будемо ділитися з ними досвідом. Нарешті ми показуємо, що ми вміємо працювати. Нами зацікавилися нашими вміннями. Упродовж 3 днів педагоги влаштовуватимуть один одному різноманітні семінари, майстер-класи та проводитимуть відкриті уроки. Планую давати звичайний урок. Це у мене буде, наскільки мені сказали, 8-й клас. Ми не міняємо теми, ми залишили теми ті, які йдуть у нас за розкладом. Урок буде саме звичайний, хоча діти кажуть, що вони всі незвичайні, тому сподіваюся, їм буде просто цікаво побачити самий звичайний урок з максимальним використанням наших ресурсів, які ми використовуємо. Гості з Кореї певні, такий обмін досвідом лише посилює освітню галузь. Тому у минулому році 10 найкращих українських вчителів приїздили до Кореї, аби побачити весь процес навчання на власні очі. Викладачі з Кореї середніх шкіл дуже зацікавились досвідом України і першими висловили бажання приїхати сюди. Тому ми впевнені, що в таких заходах буде великий успіх і в майбутньому. Зможуть їздити за обміном не тільки вчителі, а й учні. Мар'яна Черкасець, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».